Гравець Охтирського нафтовика Леван Арвеладзе залишає команду. У зимове трансферне вікно змінить Охтирку на Чернігів. І з початку другого кола чемпіонату виступатиме за футбольний клуб Десна. Контракт підписаний на півтори роки. В цьому сезоні Леван зіграв за нафтовиків 19 матчів і відзначився одним забитим м'ячем. Нагадаю, в чемпіонаті України першої ліги Охтирська команда наразі посідає шосту сходинку Десна у турнірній таблиці третя.